І там були всі люди. і Там ми в кінці даємо титри, хто там був. І, і я, я так думаю, що я може, не всіх назвав, бо мало хто пам'ятає, хто там був. Там була Ліна Васильівна Костенка, там був Сільвестров, там був Скорик, Він композитор фільму. Тіні забутих предків Фестус молодий зовсім і Чорновіл. Там були, було, було, було там всі, вся українська. О, інтелігенція, творча інтелігенція була в тому залі. Безумовно, як про це не сказати, бо це дійсно була видатна подія. З неї все почалось. Там, ну, фактично, був перший так, акт протесту а Параджана а, був на цій мовной прем'єрі, а Дзюба а, а, почав зачитувати лист якому, з прізвищами, в якому були люди, яких вже на той момент арештували. Його виштовхнули зі сцени.